мабуть, я колись був. Як вернуся додому, то викину з голови це місце. До біса! Може, ми вже під Прип'яттю? Відчуваю! Вибрали! Зброю на землю! Хутко! Не стріляйте! Я лейтенант Соколов. СКАД-4, другий пілот. Прямую на точку Б-28. Маю інформацію для Ковальського. Проведіть мене до нього. Ти знаєш Ковальського? Ти хто такий? Навіщо тобі полковник? Майор Дегтярьов, СБУ. Прибув для розслідування провалу операції «Фарватер». Сталкери допомогли дістатися Прип'яті. СБУ? Якого дічка? Так і знав, що тут не все так просто. Так,
дружна компанія. А ви думали, просто так здесь ходим, да? Зачем сразу ствол, дорогой? Не видишь, что ли? Мы свои. Мы с товарищем, мы через все прошли. Долгая дорога была. Гаразд, ходіть за мною. Без мене. І з військовими у мене справ нема. Ти! Ані руш! Оближ, капітане, нехай йде. Ходіть за мною. Мені все одно, хто на кого працює. Thank you.
повертається додому, ліфчик в кишеню заходить дружина. Опіже любий, ну ти ж дівний. Ніяк не могла пригадати, де ж то я його залишила, відмочить. Пішов би ти краще до командира. Дурачений до цивільний. Розумний йовт. Страховка. Та на біса вона та страховка, коли ховати не буде що. Родичам щоб пробухали, так? Та краще б на руки одразу видавали. Що мені якось розказали. Приїхав, значить, новий полкан на часть. То да сьо, перекур, он з офіцерами в курілку, ну і там анекдот розказав. Все сміються, а один літьоха нет. Он йому і говорить: «Виш, лейтенант, всім смішно, а тебе нет? Так я не з вашої часті, давай спокойно». Йолки. Коли ж нас уже звідси заберуть?
Повертається додому. Лівчик у кишені знаходить дружина. О, каже Любий, ну ти жартівник. Ніяк не могла пригадати, де ж то я його залишила. Моє діло стріляти, а щодо розмов із запитаннями до командира.